Льодовики в усьому світі, зокрема й на африканському континенті, можуть зникнути за кілька десятиліть. Науковці склали актуальний список локацій, на яких розтане лід, зокрема й на найвищій точці Африки – Кіліманджаро. До того ж, лід на вершинах об'єктів танутиме незалежно від того, чи боротимуться з глобальним потеплінням. Знамениті льодовики Доломітових Альп в Італії, парків Йосеміті та Єлоустоун у США і на горі Кіліманджаро в Танзанії зникнуть до 2050 року. Про це повідомляє в новій доповіді ЮНЕСКО. Агентство ООН спостерігає за майже 19 тисячами льодовиків, що розташовані на території 50 об'єктів світової спадщини. За даними організації, третина з них розтане до середини століття, і це вже не зупинити. Інші дві третини льодовиків можна врятувати, якщо глобальне підвищення температури буде нижчим за 1,5 градуса Цельсія. Інакше половина цих льодовиків зникне до 2100 року. Щороку льодовики на об'єктах світової спадщини втрачають 58 мільярдів тонн криги. Стільки ж разом споживають Франція та Іспанія за рік. Також автори доповіді вважають, що з 2000 по 2020 рік через ці талі води рівень моря піднявся майже на 5%. Через це руйнуватиметься берегова лінія і почастішають циклони, шторми та цунамі. Зникнення льодовиків також може спричинити нестачу прісної води в посушливі сезони. Через це потерпатиме сільське господарство. Льодовики на об'єктах світової спадщини – це важливий показник загальної ситуації, бо вони становлять приблизно 10% усіх льодовиків світу. ЮНЕСКО закликає уряди різних країн приділяти більше уваги спостереженню за льодовиками та їх дослідженню, а також вживати захисних заходів.